ще раз вітаю усіх глядачів програми «Столиця» і запрошую вас до нашої останньої на сьогодні розмови. У ній ми поговоримо про передвиборчий популізм, про самі вибори, а також про те, що Україні робити з Донбасом. Зокрема, обговоримо чотири можливі сценарії, розроблені аналітиками Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва. У нас в студії один із цих аналітиків – Марія Золкіна. Вечір вам добрий. Добрий день. Точніше, добрий вечір. Вечір. Шановні глядачі, 223-09-71, якщо ви хочете взяти участь у розмові про те, що Україні робити з Донбасом, будь ласка, набирайте цей номер, телефонуйте зі своїми запитаннями чи, можливо, навіть пропозиціями. Марія, отже, що це за програма, що це за сценарії, що брали, які критерії брали за основу, як довго працювали? По-перше, це дійсно була ініціатива Фонду демократичної ініціативи, але ми робили цю роботу аналітично в співпраці з нашими партнерами з Майдану закордонних справ, з Центру громадянських свобод. І ми цим аналітикам надзвичайно вдячні і вважаємо, що сподіваємося, що власне результат нашої спільної роботи, він знайде, скажімо так, реакцію свою чи відгук. І а яка була мета? От ви кажете, знайде реакцію. Яка була мета? Наша мета була, в принципі, дуже проста. На сьогоднішній день, якщо не брати офіційну позицію української держави, то в експертному середовищі є абсолютно єдина, консолідована і чітка позиція. Мінські домовленості станом на сьогодні не виконуються, і, в принципі, вони і не могли бути виконані. Але в цій ситуації, коли ми фактично зайшли з цими домовленостями у глухий кут, і тим більше ми опинилися в достатньо небезпечній ситуації, коли з одного боку ці домовленості не виконуються, але з'явився той фактор, якого не було донині. Фактор певного тиску, початку певного тиску на Україну з боку її західних партнерів з тим, щоб Україна починала фактично в односторонньому порядку реалізовувати ці мінські домовленості. Для української сторони такий варіант є абсолютно неприйнятним. Для нас навіть двостороннє виконання мінських домовленостей, що було би очевидно проблематичним з точки зору виконання другої сторони, Росією і самопроголошеними формуваннями, для нас навіть такий варіант в довгостроковій перспективі маловигідний, тому що це закладає, з моєї точки зору, такі собі міни вповільненої дії в фундамент держави Україна. Але говорити про те, щоб в односторонньому порядку Україна починала виконувати якісь положення мінських домовленостей, про це взагалі не може бути мови зараз. І нас, експертів, тішить, що ми принаймні не починаємо цього робити. Я маю на увазі офіційну позицію української держави. Але в той же час просто не виконувати в односторонньому порядку – це замало. І відмовлятися виконувати в односторонньому порядку – це замало. Якщо мінські домовленості де-факто не працюють, то тоді що? України нарешті має бути сформульована відповідь, як ми співіснуємо з територіями, які ми не контролюємо. Робити кроки в плані розробки з цього плану Б замість мінських домовленостей, бо поки вони не запрацюють, бо поки не будуть замінені чимось іншим, Україна вже почала. Ми визначили чітко статус на законодавчому рівні цих територій, вони окупованими. Це знімає частину відповідальності України за те, що там відбувається. Особливо це стосується питання прав людини, тому що це найболючіше питання, якщо держава не контролює цю територію, вона не може повноцінно виконувати свої функції по захисту прав своїх громадян, які там перебувають. З іншого боку, якщо зараз стає зрозуміло, що цей конфлікт, принаймні в нинішніх межах, не найгірший варіант тримати його більш-менш замороженим, скажімо так, бо намагатися принаймні в нинішніх кордонах зберігати ситуацію, щоб не розповсюджувалася оця окупація на інші райони Донецької, Луганської області, не дай Боже, інших областей. Тобто, якщо не Мінськ, то що? Це було ключове питання. Нехай ми де-юре не виходимо з мінських домовностей, хоча, наприклад, я вважаю, що Україні можна було би виходити з мінських домовностей офіційно, заявляти про це. І це би свідчило про те, що Україна проявляє набагато більшу, ніж на сьогоднішній день, суб'єктність в питанні переговорів щодо її власного майбутнього. Тобто це був такий засновок, що ми маємо ситуацію, ми маємо ось
такий стан речей на сьогодні, і нам треба нам починати аналізувати, як нам діяти далі, як нам співіснувати в першу чергу з територіями, які нам не підконтрольні. Щодо критеріїв, які критерії були головні? Ми визначили в принципі 4 основні такі параметри, за якими ми намагалися розпочати дискусію і провести певний аналіз. Нехай він початковий буде, але як засновок для цієї публічної дискусії навколо Донбасу. Перший параметр – це, власне, економіка. Другий параметр – це управлінський, внутрішньополітичний аспект. Як нам функціонально співіснувати з цими територіями на рівні адміністративних зв'язків, їхньої включеності у внутрішньополітичні процеси в Україні, наскільки це впливатиме загалом на функціонування державного механізму в Україні. Третій параметр – це, власне, права людини. І четвертий параметр є, скоріше, навіть, можливо, не параметром, але це так само була частина аналізу, це можлива реакція західних партнерів України, яка для нас, безперечно, дуже важлива, на обрання Україною того чи іншого сценарію. Тобто, чого можна очікувати в зовнішньополітичному середовищі, або, скоріше, якою буде, має бути вага, вагомість ось цього зовнішньополітичного фактору, підтримки зовнішніх партнерів при ухваленні того чи іншого сценарію, чого можна чекати. Ну, давайте по черзі. Перший сценарій – це повна блокада, правильно? Я нічого не помню. Умовно так. Ми визначили 4 базові моделі можливої поведінки України відносно окупованих територій. Від екстремуму у вигляді повної ізоляції, коли ми перериваємо фактично і зв'язки з територіями у вигляді функціонального, адміністративних, торговельних, економічних зв'язків з цими територіями і, включаючи, перериваємо зв'язок фактично із громадянами, які вирішили опинитися на цій території. Але при цьому Україна починає розробляти політику відносно тих громадян, які готові полишити цю територію. Тобто, якщо людина робить вибір на користь того, щоб лишатися на тій території, то, відповідно, держава тимчасово знімає з себе зобов'язання перед нею, в тому числі у вигляді фінансової підтримки цих людей. Якщо людина готова полишити цю територію, то тоді вона потрапляє під дію спеціально розроблюваних програм відносно внутрішньо переміщених осіб і не тих програм, які діють на сьогоднішній день, а програм повноцінної підтримки і інтеграції. Я взагалі за ідеологічними, скажімо так, поглядами притримуюся ліберальних підходів, але в цьому питанні мені здається, що принаймні певний час держава повинна забезпечити гідний рівень життя і реалізації конституційних прав людей, якщо вони виїжджають, і підтримувати фінансово, забезпечити їх можливістю жити в нормальних умовах, а не знімати за шалені гроші, яких у людей, звичайно, немає, винаймати житло. А якщо терористи на якомусь етапі, ну, зрозумівши всю небезпеку для себе, перестануть випускати? Це цілком можливо, звичайно, це цілком можливо. Та й взагалі на практиці режим от повної ізоляції, на нього Україна не зважиться, в принципі, за будь-яких обставин, але ми мали окреслити це і показати, що якими можуть бути, власне, реакції наших західних партнерів, який буде зиск або який буде ефект для української економіки, тому що, з одного боку, ми втрачаємо можливості якихось відновлення економічних зв'язків, наприклад, ми не втрачаємо можливість співпраці з підприємствами, які знаходяться там, але перереєструвалися юридично деінде на території України, але, з іншого боку, Україна знімає себе необхідність і відповідальність відновлювати щось там, сплачувати на цю територію щось. Але цей сценарій, він насправді мало реалістичний, оця цілковита ізоляція, бо цілковита блокада, з однієї простої причини. Ці території не хочуть, точніше, ті, хто ними зараз керує, їм це абсолютно невигідно, вони не готові опинитися в ізоляції, вони зараз всіма силами намагаються знову потрапити під фактично управління Києва, але винятково в одному питанні, в питанні фінансового забезпечення цих територій. Тобто, якщо ми обрали би такий сценарій нашої політики, то ми би побачили, скоріше за все, воєнну ескалацію і спроби наступу Росії з цих територій далі на райони Лугансько-Донецької областей. Ставимо 3 крапочки, слухаємо запитання. Вечір добрий. Здравствуйте. Добрий вечір. Ну, діло в тому, що Росія вже так красиво розказує, что они защищали русскоязычное население на Донбассе, и Донбасс голосовал, что хочет быть самостоятельной державой. Ну пусть будет. А действительно, полная изоляция, лишить всего. Кто захочет, пусть быстренько уезжает. Но люди же кричали, что мы хотим отдельно, сами, с Россией. Пусть будут. Сколько можно воевать
люди на этом, кстати, вы знаете, зарабатывают немалые деньги. Сколько можно наживаться на людях, которые живут здесь? Пить с нас кровь. Сколько можно нам нищенствовать, чтобы обеспечивать эту войну? Люди гибнут, солдаты гибнут. Добре, ми зрозуміли. Ще якісь запитання у вас буде? Вони лежать в больнице, і наше государство... Ми зрозуміли, дякуємо. Я, до речі, якраз і хотіла сказати про те, що такий сценарій, він отримує дуже багато підтримки, тому що про нього говорять і експерти, певне коло експертів, і він отримує... підтримку, ну, хай не в значної, але й в великої кількості українців. Держава може обрати такий сценарій? Може, тому що насправді він несе в собі з одного боку багато ризиків, але з іншого боку в ньому може бути в довгостроковій перспективі і цілий ряд плюсів. І те, що зараз нам не треба брати на себе жодним чином економічну відповідальність чи фінансову за ці території. І те, що держава скаже своє слово, власне, в питанні переговорів відносно своєї власної долі, тому що західні країни, вони зараз апелюють і тиснуть на Україну, починають тиснути на Україну, тому що розуміють, що Україна діє в правовому полі, і що Україна озирається і на західну підтримку, і на норми міжнародного права. Нам не треба порушувати норми міжнародного права, але такий сценарій, він має право на існування, і він насправді обговорюється. Єдине от застереження, і насправді воно основне, це буде основна перешкода для його реалізації, якщо такий сценарій був би обраний, то це те, що ці території насправді не хочуть бути окремими від України. І питання воєнного шантажу з їхнього боку, з боку Росії, воно нікуди не дінеться. Воєнний шантаж використовується протягом всіх цих півтора року останніх як засіб тиску на Україну в політичних питаннях. І спалахами воєнної активності, підвищенням воєнної напруги на фронті, Росія вимагає від України чергових поступок. Спочатку це був Мінськ-1, потім Мінськ-2, тепер реалізація Мінську-2 в односторонньому порядку, і так буде тривати і далі. Якщо Україна обирає такий сценарій, то вона має бути готова, що з одного боку вона нібито знімає з себе частину відповідальності, з іншого боку, скоріше за все, ми побачимо ескалацію на фронті, плюс до всього нам треба бути готовими в цьому разі до тимчасового вакууму зовнішньополітичної підтримки України. Тому що небезпека – один з таких проблемних моментів мінських домовленостей, те, що ці домовленості опинилися інклюзивною частиною цілого ряду і міжнародних переговорів по Україні, і цілого ряду документів міжнародних організацій, включаючи Європарламент, висновки Ради Європейського Союзу, позиції Європейської комісії, Генеральної асамблеї ООН, Ради безпеки ООН. Тобто мінські домовленості зараз включені фактично в усі міжнародні документи, які оприлюднювалися по Україні після підписання цих домовленостей. І це буде проблема для України пояснити світу, чому вона де-факто, нехай і не де-юре, але від цих домовленостей відмовляється. Тому якщо ми обираємо режим повної ізоляції, треба бути готовими, що певний час ми будемо позбавлені підтримки. Але з іншого боку, Україна в такому випадку проявлятиме, дійсно, заявлятиме про свою суб'єктність і заявлятиме права бути більш активним учасником творення нового формату вирішення і розв'язання цього конфлікту. Тобто, в принципі, як плюси, так і мінуси в цьому сценарії. Звичайно, так? В будь-якому сценарії є як плюси, так і мінуси. Але особливістю всіх сценаріїв, які ми розглядали, є те, що на практиці не може бути в чистому вигляді жодного з них. І більше того, ми прийшли до висновку, що в залежності від цілого ряду зовнішніх факторів, від дій західних партнерів України, і від економічної ситуації в Україні, і від дій безпосередньо Російської Федерації, ми можемо насправді починати з одного сценарію і рухатися поступово до іншого, якщо, наприклад, буде сприятливий політичний, загальнополітичний чи зовнішньополітичний контекст для цього. Наприклад, якщо ми починаємо, заявляємо про те, що ми вводимо режим, нехай не повної, але жорсткої ізоляції. Ми розглядали два такі режими
такої часткової ізоляції. Один з них передбачає практично розрив зв'язків з територіями в сенсі торгівлі, економіки, але при цьому ми зберігаємо гнучку політику відносно громадян. Ну, наприклад, не вимагаємо від людей, які живуть на окупованій території, обов'язково змінювати місце проживання, але дозволяємо їм приїжджати, реєструватися, отримувати якісь виплати на територію України, повертатися назад. Зараз. Це факт, ну, не зовсім так, тому що зараз де-юре не можна жити на окупованій території і при цьому отримувати виплати. Не можна, тому що людина, коли зареєструвалася як переселенець в певному місці, то вона по закону вона має там жити. Інша справа, що так не відбувається на практиці, що люди виїжджають або віддають свої картки комусь і за них виїжджають, знімають гроші і привозять їх на окуповану територію. По факту, насправді, зараз це, ну, це порушення норм закону не перебувати за тим місцем реєстрації, за яким ти, власне, і зареєстрований як переселенець. Цього, власне, вимагає норма закону, але те, що на практиці це порушиться, це вже інше питання. Можливий режим більш м'якої часткової ізоляції. Це означає, що ми застосовуємо гнучкий підхід і до наших зв'язків з територіями, тобто дозволяємо проходження певних категорій товарів комерційних і при цьому зберігаємо ось ці можливості для громадян, про які я вже говорила. І є режим або порядок відносин з цими територіями, який частково реалізує положення мінського власне формату. Ми його умовно так назвали для себе модель м'якої реінтеграції, коли ми поступово починаємо виконувати політичні якісь кроки, інкорпоруючи фактично ці території, ну, майже за мінськими домовностями, інкорпоруючи їх в склад України. Але жоден з цих сценаріїв, я повторюю, це ідеальний тип. І жоден з них не є, не може бути реалізований дійсно в чистому вигляді. В залежності від того, що буде відбуватися на фронті, якою буде реакція окремих гравців на міжнародній арені, в першу чергу Сполучених Штатів в рамках Європейського Союзу, Німеччини, Франції і самого Європейського Союзу, від цього буде залежати, як ми будемо переходити, чи будемо переходити від одного сценарію до іншого. Більше того, я хочу сказати, що, ви знаєте, ми провели вівторок дуже хороший, якісний захід. Ми провели публічні дебати, на яких обговорювали це питання. І практично абсолютна більшість експертів, а в якості експертів ми запрошували в першу чергу людей, які зараз працюють з проблемами Донбасу. Це громадські активісти, експерти, які цілеспрямовано займаються питаннями і економіки, і прав людини на цих територіях. І більшість з них – це, власне, переселенці. Це інтелектуальна еліта Луганщини, Донеччини, яка зараз опинилася в Києві чи в інших містах. Більшість наших експертів прийшли в результаті дебатів до висновку, що нам не оминути, власне, режиму ізоляції в тій чи іншій мірі. Все залежатиме лише від того, як насправді, що буде відбуватися далі, і чи зможемо ми пов'якшувати, чи навпаки будемо робити цей контроль більш жорстоким. Слухаємо запитання. Вечір добрий. Добрий вечір. Добрий вечір. Задати питання можна, да? Так, будь ласка. Я таке питання задати. А чому от все ж таки відбувається така ситуація в Україні, що частина території України, в принципі, блокована, не зрозуміло чому. Тому що там живуть же українці з українськими паспортами. І ці території хотіли б, як і завжди було, не знаходитись на території України. Були ж мінські домовленості, там же все написано. Все потрібно робити. Все потрібно робити таким чином, щоб і розблокувати, і гроші людям сплачувати, і потім і контролювати кордон державний. І все, і нічого страшного не буде. Якщо там люди, навіть ті, які захопили владу, захотіли реінтегруватись знову ж таки в Україну, то вони мають право, я думаю, що на такий процес, який був зафіксований в Мінську. І Мінськ повинен бути виконаний, я думаю, що насамперед державою України, тому що Україна є державою. А якщо зрозуміли вас, значить, зрозуміли. Дякуємо. Зараз будемо відповідати.
Я переконана, що Україна не відмовлялася і на офіційному рівні не відмовиться, принаймні до створення нового формату, нової моделі розв'язання конфлікту від виконання Мінських домовленостей. Але в односторонньому порядку українська держава цього робити ніколи не буде. І українські політики, навіть якщо би хтось із високопосадовців був на це згодний, то вони зараз достатньо серйозно озираються на реакцію суспільства і розуміють, що в суспільстві абсолютна більшість людей не сприйме такої позиції реалізації Мінську в односторонньому порядку. В Мінську не записано, що Україна повинна просто відкрити все те, що було закрито. Лінію розмежування нівелювати, почати виплачувати якісь соціальні чи фінансові виплати населенню на тих територіях. Абсолютно ні. Перша стадія виконання Мінських домовностей є воєнна деескалація. Мені здається, що це вже мали би вивчити в українському суспільстві всі. Спочатку режим тиші, відведення важкого озброєння, фіксація цього відведення з боку ОБСЄ, обмін всіма полоненими, які зараз знаходяться відповідно в полоні або є заарештованими з українського боку. І лише після цього може бути розпочатий діалог з виконання політичної частини. Тобто воєнна деескалація – це обов'язкова і така, яку не можна оминути, передумова і умова для виконання політичної частини. Починати говорити про місцеві вибори чи про відновлення економічних виплат на території, які жодним чином не підконтрольні українській державі, звичайно, не можна. І мені здається, що всі це розуміють. Більше того, я вважаю, що дуже правильно, що нехай немає повноцінної, це помилка, що досі немає цієї стратегії відносин з окупованою частиною, і як ми, власне, її бачимо. Немає візії цих відносин з боку української влади, але, бодай, якісь запобіжники ми вже створили. Я про них вже сказала, це, власне, визнання окупованими цих територій, і що дуже важливо, це внесення правок до закону про спеціальний порядок, тимчасовий порядок самоврядування на цих територіях. Тобто тільки спочатку виведення збройних формувань, це дуже важлива була правка до закону, і проведення місцевих виборів винятково за українським законодавством, без жодних обмовок чи заплющень очей на те, що насправді там може відбуватися. Тобто тільки тоді, коли ми будемо спроможні там провести повноцінні українські вибори, а це в короткостроковій перспективі нереально, ми це розуміємо, немає жодних підстав говорити про те, що це можливо, тільки тоді ми можемо говорити про реалізацію і закону про особливий порядок тимчасовий порядок здійснення самоврядування на цих територіях, і відповідно про інші пункти. У нас ще запитання. Ми вас вітаємо. Здравствуйте. Здравствуйте. Ірина, здравствуйте. От я би хотіла такий вопрос задати вашому експерту. Як от виходить? Ми хочемо Крим собі повернути, так? Но на самом деле мы его блокируем, наших людей не пускаем, поезда отменили, самолеты, не пускаем, чтобы там мы поехали, отдохнули, рассказали, как у нас дела в Украине, в Киеве, допустим. Вот. Как это вообще называется? Мы же вообще государство. Спасибо большое. Дякую вам велике за це запитання, воно дуже мудре. І це, власне, було одним з тих моментів, які ми аналізували. І ми говорили про те, що навіть в режимі часткової ізоляції, ця ізоляція може стосуватися, якщо вона часткова, а не повна, вона повинна стосуватися в першу чергу територій. І от ми регулюємо, як ми співіснуємо з територіями, але для людей українська держава повинна бути в тій чи іншій мірі, але відкрита. Я абсолютно з вами згодна, що приклад української політики відносно Криму зараз, це абсолютно неправильний підхід, коли ми з одного боку оголошуємо цілий ряд перепон для того, щоб населення було залишалося частиною української спільноти, і ми створюємо перешкоди для того, щоб люди навіть фізично потрапляли на територію, материкову територію України, але при цьому ми продовжуємо поставляти і комерційні товари, і здійснювати торгівлю з цими територіями. Тобто це взагалі нонсенс, щоб людина мала би пішки йти там кілька кілометрів для того, щоб потрапити на територію України, не могла спокійно користатися своїм
своїми правами і була на території материкової України не резидентом, але при цьому сам Крим був з точки зору українського законодавства вільною економічною зоною. Це абсолютний абсурд. І я з вами погоджуюся, що якщо навіть ми обмежуємо власне відносини держави з тими територіями, які вона не контролює, то ці обмеження повинні стосуватися в першу чергу території. А що стосується населення, то ми повинні принаймні тим людям, які, наприклад, готові залишити ці території, забезпечити їм цю можливість. У нас ще запитання. Ми вас вітаємо. Добрий вечір. Здравствуйте. Говоріть, будь ласка. Скажите, пожалуйста, я хотела бы узнать, вот вы говорите, там, допустить для того, чтобы была полная изоляция. Каким же образом мы должны тогда поступить? Бросить там дома, которые мы наживали всю жизнь, да, на территории вот этой захваченной, да, вот, и уехать в Украину. И приехать, и когда там это все разграбят, все это заберут, и мы останемся, как говорится, на пустом месте. То, что наживали для детей всю жизнь свою, для себя, да, и вот мы сюда приехали, но здесь пустое место. По единым соображениям мы как бы отказываемся там проживать, но с другой стороны, я как бы тоже не могу все это оставить просто так, потому что полсемьи здесь вот сейчас, полсемьи там находится, вот, для того, чтобы сохранить какое-то имущество это, потому что все-таки надеемся, что все нормализуется все-таки. Вот, вот как мы, если вы сделаете полную изоляцию, что тогда нам останется делать? Вот как мы должны будем поступить в этой ситуации? Бросить там это все я тоже не могу. Ми вас почули, дякуємо. Давайте чітко скажемо, що ми не будемо робити повну ізоляцію, тим більше ми з вами, що це був один з можливих сценаріїв прорахованих. Так, ми насправді просто прорахували, подивилися на кілька основних сценаріїв, як може бути, тим більше, що ось ця ідея з повною ізоляцією чи з повною блокадою, вона була закинута політиками у вигляді реєстрації законопроекту про цілковите обмеження будь-яких зв'язків з цими територіями. І ця опція, вона так само має бути проаналізована, тому що в держави має бути розуміння, в державних діячів має бути розуміння, які будуть наслідки цього сценарію, другого, третього, четвертого сценарію. Ось це, власне, ми і робили. Ми аналізували і можливості, ризики, мінуси, плюси, якісь короткострокові, довгострокові, як режиму повної ізоляції, так і м'якого режиму реінтеграції цих територій. Більше того, я хочу, щоб власне, наші глядачі розуміли, що з одного боку ми всі, звичайно, хочемо, щоб люди, звичайні люди, не страждали в цій ситуації. І прекрасно знаємо, що далеко не всі можуть з цієї території виїхати. Задача України в будь-якому випадку – це забезпечити гідні умови і принаймні стартові умови для переселенців. Зараз, я вважаю, що політика відносно переселенців є абсолютно незбалансованою і через рік після оцієї першої такої серйозної хвилі переселенців безпосередньо з Донеччини і Луганщини, ми досі не створили відповідний механізм. Ми маємо тільки незначні виплати соціальні, ми не можемо забезпечити людям житло, бо мені, наприклад, здається, що набагато простіше було б державі викуповувати навіть в селах якихось закинуті чи будувати нові містечка за допомогою західних партнерів, модульні містечка, такі, як вже побудовані, наприклад, в Харкові чи в Дніпропетровській області, займатися цим забезпеченням людей житлом, для того, щоб принаймні держава була чесна перед своїми громадянами, говорити, ми вам даємо таку можливість, якщо ви з цим згодні, то тоді ви можете полишити цю територію. Але важливо, що на території, яку держава не контролює, це треба чесно визнати нам з вами, ми так само не можемо вимагати від держави виконання повного спектру її зобов'язань перед громадянами там, на тій території, яка є окупована. Марія, буквально 18 секунд реклами, після якої ми повернемося. 223-09-71, телефонуйте. Сіріус – зірка безпеки. Столиця знову в ефірі. Реклама, як я і обіцяла, минула дуже швидко. Я нагадаю, у цьому блоці ми розмовляємо із аналітиком Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва Марією Золкіною. Долучайтеся, 223-09-71, і вже маємо телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка.
Здравствуйте. Здравствуйте. Я вот проживаю в зоне АТО, и вот у нас здесь сделали переходы, и препятствуют тому, что мы бы выезжали на Украину и покупали продукты. Но мы же хотим поддерживать украинского производителя, иначе нам придется покупать продукты российские и поддерживать эту Россию, понимаете? Добрый, мы вас почули. Це зайве свідчення того, що є на тій території, на окупованій території, лишаються люди, які мають здорову позицію, які є українцями. Це я просто до того, щоб всі, хто вважає, що всі, хто там лишилися, це винятково прихильники якоїсь окремішності, чи сепаратисти, чи проросійські налаштовані люди, що це є міф, що насправді там є дійсно люди, які просто не можуть звідти виїхати з якихось причин. Але режим перетину – це окрема зовсім історія, і вона так само проблемна не тому, що над нею погано попрацювали, а тому, що, напевно, ця система створювалася більш-менш, але окремо від інших кроків, які робилися відносно Донбасу. Тобто проблема в тому, що оці сценарії, про які ми зараз почали говорити, вони мали би бути розроблені і чітко проаналізовані і представлені суспільству владою ще минулого року. І тоді би було зрозуміло, що якщо ми починаємо діяти в якомусь певному режимі, за якоюсь певною моделлю, то ми відносно людей діємо ось так в економічному плані. Ми маємо ось таку політику в плані відносин з нашими зовнішніми партнерами, як ми їм це пояснюємо, ми діємо ось за такою схемою, тобто це було б зрозуміло. А так, виходить, що насправді в нас є дуже важливі питання, в тому числі питання перетину лінії розмежування. Зараз от намагаються нарешті перетворити це на електронну таку систему, але просто потрібно розуміти, що ця електронна система, вона в принципі знімає тільки питання за великим рахунком подачі заявки, тобто тобі не обов'язково надсилати це пошту, бо їхати на найближчий блокпост, тобі можна це зробити через, ти можеш це зробити через інтернет, але це зовсім не означає, що тобі буде легше перетнути, тому що пунктів пропуску мало, і більше того, в умовах ескалації воєнної, ті пункти пропуску, які до цього працювали, вони просто закриваються, тому що там стає небезпечно. Це, наприклад, як на Луганському там напрямку, де де-факто за погодженням все-таки працювали пункти пропуску, які не були офіційно відкритими, але за погодженням з усіма рівнями влади вони все одно працювали, і люди саме для того, щоб купувати, забезпечувати себе, вони приїжджали. І в таких ситуаціях, наприклад, як це було в Станиці Луганській, це був дуже дієвий спосіб. На прикладі життя одного селища, в якому життя все-таки продовжується, в якому люди можуть приїхати купити елементарні речі, медикаменти, продукти і так далі, і повернутися в свої стіни на окуповані території. На цьому прикладі ми бачимо, як був шанс спілкуватися з населенням з окупованих територій і показувати прикладом, що тут життя продовжується, попри те, що це прифронтова територія і фактично стан війни так само. В умовах, коли немає інформаційного каналу спілкування з людьми, як на звільнених територіях, до речі, де досі не віщає українське телебачення в дуже значній зоні прифронтовій, так і тим більше на окупованій території, це був важливий канал. Але коли починається, значить, ну, підвищується воєнна напруга, починаються бої, то очевидно, що так, як це було, наприклад, в тій же самій Станиці або в Щасті, ці пункти просто закриваються, тому що це є вимога, якби, ситуації. Маємо ще дзвонювача. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Добрий вечір. Телефоную вам з Києва, мене звуть Петро. Ви знаєте, я там побував не один раз, і я зрозумів, що якщо ми з окупованою територією будемо, звичайно, там цяткатися, будемо давати їм можливість їздити сюди, вони будуть туди, то ви бачите, що вже робиться сьогодні в Києві, в інших містах і так далі. Ця біда буде кровити нас ще дуже довго. Тому я вважаю, що там має бути, якщо є війна, має бути все заблоковано, ніяких не має бути, звичайно, переходів туди-сюди, і всі тільки в такому випадку ми можемо, можливо, щось припинити, і може тоді так скористатися якийсь трохи мир. Іначе все це балаканина, вона приведе до того, що все це буде тільки в нашій країні розгортатися, розвиватися і розповсюджуватися. Тільки таким чином. Дякуємо вам, пане Петро, дякуємо. Я хочу навести на
приклад того, як наші партнери, які аналізували з Центру громадянських свобод, які аналізували питання прав людини за всіма цими моделями, от в моделі, в сценарії розвитку подій за логікою м'якої реінтеграції, коли ми з одного боку виходимо на певну економічну взаємодію, на певну торгову взаємодію з цими територіями, і при цьому починаємо за умов, звичайно, воєнної тиші, ми починаємо перемовини про політичні речі, там про, наприклад, модальності там проведення місцевих виборів, певного компромісу щодо там повноважень цих на сьогоднішній день непідконтрольних територій і так далі. Так от, правозахисники, аналізуючи цей сценарій, який на перший погляд здається найбільш привабливим з точки зору виконання державою функцій перед громадянином, який живе на окупованій території, здавалось би, що може бути краще, ну тут нема чого якби критикувати було би в політиці держави, якщо вона повністю все готова забезпечити фактично своїм громадянам і їй не буде в чому дорікнути. Але от якраз правозахисники, які борються дуже активно за права людей на окупованих територіях, з окупованих територій і на прифронтових територіях, вони якраз таки сказали, що в ідеальній ситуації, в такому, знаєте, вакуумі, цей сценарій був би найбільш оптимальним з точки зору забезпечення прав людини, тому що держава фактично намагатиметься виконувати всі свої зобов'язання по Конституції перед пересічним громадянином. Але цей сценарій є абсолютно нереалістичним, саме тому, що права людини не можуть бути дотримані там, де не дотримуються демократичні стандарти. А дотримання демократичних стандартів на територіях, які не підконтрольні Україні, і повернення контролю над якими є під великим питанням, це фактично неможливо. І більше того, забезпечення прав людини, як зазначали наші експерти з прав людини, забезпечення прав людини – це процес, як вони говорили, двосторонній. Тобто Україна не може в односторонньому порядку створити умови, якщо таких умов не буде створено тими, хто зараз захопив владу на цих територіях. І ви знаєте, була у нашого економічного експерта, у нашого колеги з Майдану закордонних справ, в нього прекрасна була така асоціація того, як можуть працювати і змінюватися ось ці режими дій політики України відносно окупованих територій Донбасу. Він каже, це можна уявити у вигляді такого крану, який ми можемо або зовсім закрити, або починаємо за певних умов, коли це можливо, ми починаємо його привідкривати і все більше, і більше, і більше. І я думаю, що в випадку з окупованими територіями ми нікуди дійсно від цього не дінемося. Більшість, сам факт лише того, що люди, які реально знають, що відбувається на місці, які працюють там в полі, і які самі звідти родом, власне, те, що експерти ось такого гатунку, що вони всі фактично говорять, що нам треба займатися в тій чи іншій мірі, але ми матимемо ізоляцію в певному сенсі, або режим контролю, питання в тому, якого надто жорсткого, чи такого пом'якшеного контролю, лайт-варіант, умовно кажучи, все одно це буде, тому що перспективи повернути контроль над цими територіями зараз немає. Слухаємо наступне запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Я хочу сказати, от дивіться в соцсетях, що вони пишуть оттуда. Вони пишуть, що вони отримують пенсії в рублях там, і виїжджають на Україну, і тут отримують пенсію. Як це от називається? Я вважаю, що повинна бути повністю економічна, тоді уж блокада. Ви посмотрите на территориях, которые освобожденные, они опять голосуют за этих Ахметовых своих и все. Это головная боль для Украины, я считаю. От це дякуємо вам дуже. Це те, про що я на початку казала, що цей можливий сценарій повної ізоляції, він має велику прихильність серед, велику підтримку серед українців. Ви знаєте, є можливість або є ймовірність, що цей сценарій набиратиме серед широкого загалу, набиратиме більшої підтримки і надалі. Поясню чому. Якщо от зараз насправді час ікс, точно немає можливості виконати мінські домовленості. В односторонньому порядку ми над цим працювати не будемо.
Відповідно, Україна вже почала робити, вже почала здійснювати ті процеси, які насправді, згідно в тому числі з мінськими домовленостями, мали би відбуватися паралельно з реінтеграцією Донбасу. Я маю на увазі конституційний процес, який по мінських домовленостях мав бути в якихось консультаціях самопроголошеними формуваннями. Очевидно, цього нема і цього не буде до кінця 2015 року. Ми готуємося до місцевих виборів, готуємося, але це відбувається тільки на підконтрольній Україні території. І, звичайно, немає жодної підготовки Україною місцевих виборів на тих територіях, і немає жодних шансів, що вони відбудуться паралельно в жовтні цього року. Тобто зараз Україна іде далі, тому що це потрібно державі як такій. І починає працювати над тими питаннями, до яких намагалися примусити Україну вступити в прямий діалог, щодо яких безпосередньо Росія, щоб ми, наприклад, питання децентралізації там чи конституційну реформу обговорювали з представниками самопроголошених республік у формі прямого діалогу. Цього не відбувається, Україна на це не піде і не може піти. І це означає, що ми опинилися в режимі такого ми в такому підвішеному стані. Тобто, якщо не Мінськ, то що? Якщо ми його не виконуємо, то в якому режимі ми тоді з цими територіями співіснуємо? І якщо українська сторона, офіційна сторона, зараз не сформулює свою відповідь, власно, на це питання, не посяде конкретної позиції, то, відповідно, я думаю, що є дуже високий ризик, що в суспільстві насправді ризик або ймовірність, що саме такі настрої можуть розвиватися відносно окупованих територій. Тобто закрити, перекрити, тому що очевидно, що зараз ми не можемо відновити контроль над цими територіями, але при цьому ми якось живемо в режимі напівторгівлі, напівзакритості, напіввідкритості, тому що ми бачимо постійно новини про те, що за гроші пропускають людей, і, вибачте, їх вже пропускають з української сторони за гроші. Так. Тобто в цьому є проблема. І це бачать люди, які живуть на прифронтових територіях. Відповідно, формуються і у них зовсім не ті настрої відносно, наприклад, можуть формуватися відносно там місцевих, так, там представників батальйонів чи регулярних Збройних сил України. І більше того, от те, про що наша глядачка почала говорити, про те, що люди не змінюють своєї позиції. Це дуже важливий момент. На Донбасі громадська думка змінюється. Змінюється повільно, але змінюється. Більше того, вона має більше шансів змінитися на тих територіях, які не знаходяться безпосередньо на лінії фронту, які покриває телеефір українських радіоканалів і телеканалів, де є вже відновлена повноцінно в адміністративному плані життя і функціонування власне українських державних інститутів, і там дійсно ситуація змінюється. Ми, наприклад, робили такі заміри громадської думки в Слов'янську, в Краматорську через півроку після їх звільнення. Це було в грудні 2014 року. Вже тоді були достатньо позитивні сигнали для того, про те, що, наприклад, в Краматорську він постав взагалі таке достатньо проукраїнське місто, в якому Росію бачили стороною конфлікту більше як половина населення, в якому роль ДНР, ЛНР сприймалася, точніше, Росії в цьому конфлікті сприймалася у вигляді постачання зброї і надсилання живої сили для участі у війні на боці ДНР, ЛНР. Тобто позиція зрушилася, почала зрушуватися з місця і змінюватися. Більше того, навесні цього року ми проводили аналогічне опитування в Сєвєродонецьку, в Луганській області, в Старобільську, в Луганській області. Люди там, по-перше, більшість людей бачить майбутнє Донецьку, Луганської області в складі України. Вони ідентифікують себе в першу чергу як громадяни України, а я наголошую, що регіональна ідентичність на Донбасі була найбільшою в порівнянні з усіма іншими макрорегіонами України. І навіть в 2014 році це мало місце. Тобто, принаймні в цих двох окремих містах, які були під окупацією, особливо Сєвєродонецьк, в яких була місцева підтримка цьому сепаратистському і проросійському руху, ситуація почала змінюватися. Але з іншого боку, є ті речі, на які ми мали би звернути увагу. Наприклад, є стан абсолютної такої фрустрації в питанні оновлення політичних еліт. Наближаються місцеві вибори, але на початку квітня цього року абсолютна більшість, що в Сєвєродонецьку, що в Старобільську, більше як 90% по містах не знали, не могли сформулювати чітко, як має виглядати кандидат,
за якого вони б проголосували на виборах до місцевої ради, або кандидат у мери відповідного міста. Тобто, мені здається, очевидно, що місцеві вибори не були ще тоді там і не є насправді, напевно, зараз питанням номер один для жителів цих прифронтових міст. Але з іншого боку, якщо не відбудеться оцього оновлення еліт на місцевому рівні, якщо знову на місцевих виборах відбудеться просто ротація тих, хто був вчора, і тих, хто був вчора не в раді, але був при них, або просто люди повторно будуть обрані, ну для над цим треба працювати. Як мінімум, не можна, наприклад, от якщо говорити конкретно про Донбас і про звільнені його території, вкрай шкідливим буде, ще більш шкідливим, ніж в будь-якій іншій частині України, ухвалення цього зараз пропонованого законопроекту, який пропонує виборчу систему, де балотуватися можуть винятково представники партії, наприклад. Давайте зараз ми перейдемо до обговорення майбутніх місцевих виборів. У мене є ще одне запитання по Донбасу і взагалі по всій цій ситуації. Як вам здається, питання відновлення Україною контролю над своїми територіями, воно сьогодні в цьому питанні щось залежить від України, чи все-таки це рішення може бути прийнято тільки в Кремлі? Чи відновить Україна контроль над цими територіями, залежить не тільки від України, але від політики України, залежить від позиції України, залежить, наскільки скоро це буде. Якщо ми залишимося в такій сірій зоні невизначеності, як це є насправді зараз, тому що ми опинилися в глухому куті, політики не можуть про це відверто сказати, але експертне середовище в цьому солідарне, що зараз не виконується той формат і та модель врегулювання конфлікту, мантру про яку ми продовжуємо повторювати. Якщо ми залишимося в цій зоні невизначеності власної позиції, власних дій, то історія з Донбасом від нас залежатиме мало. І більше того, що набагато більш небезпечніше, Україна дедалі більше втрачатиме вагомість свого політичного голосу під час вирішення питань стосовно України. Тому що мінський формат, в принципі, це не той формат, в якому буде знайдено рішення, як виглядатимуть відносини між Україною і Росією. Це буде, скоріше за все, інший формат. Інші гравці, окрім України і Росії, за і замість ОБСЄ, скоріше за все, будуть сидіти за столом. Але це буде не завтра і навіть не післязавтра. А від того, наскільки скоро буде цей момент, це залежатиме від України. Іти воєнним наступом, відвертим, скажімо так, такий сценарій може бути з точки зору Росії. І, можливо, не дай Боже, звичайно, але, можливо, вона буде його реалізовувати. Хоча зараз їй вигідніше продовжувати цю тактику нав'язування Україні тих територій у вигляді, коли адміністративно і політично Україна не контролюватиме те, що там відбувається, але при цьому спонсоруватиме і за захищеними статтями українського бюджету фінансово буде підтримувати ці території. Тобто Росії зараз вигідніше це просувати. Чи згодиться Україна на якісь поступки, нехай навіть слабкі, хоча зараз складно собі уявити, на які поступки Україна може піти. Ми вже пішли, мені здається, на достатньо значну кількість поступок, і це видно по тих ситуаціях, по тих гарячих точках, коли хлопці в Широкіно можуть по 2-3 години чекати на дозвіл відповідати, стріляти у відповідь, так, якщо по них починається серйозний обстріл з боку самопроголошених формувань. Тобто, я думаю, що від України дійсно на 100% все не залежить, ми це розуміємо. І саме тому реалізація будь-якого сценарію, чи їх буде 4, чи їх буде 24, це залежатиме від різних факторів. І від Росії, здебільшого, від того, які методи тиску на Україну вона буде обирати надалі. Але Україна в цій ситуації повинна, по-перше, показати своїм західним партнерам, яка наша позиція, тому що зараз ми можемо опинитися, ну, ми вже фактично опинилися заручниками цієї ситуації, коли ми оформили ось модель врегулювання конфлікту у вигляді мінських домовленостей, і зараз нам якось некомфортно і незручно, нібито на дипломатичному рівні, з них починати якось виходити або їх коригувати. Я думаю, що від того, наскільки ми чітко визначимо свою позицію, буде залежати і рівень підтримки Заходу, бо говорити будуть сильними, трохи інакше, ніж з тими, хто просто погоджується на пропоновані зовні сценарії.
Окей, з цим розібралися. Давайте поговоримо. У нас буквально 9 хвилин лишилися про майбутні місцеві вибори. У вас є відчуття, що попри того, що до офіційного старту кампанії ще 2 місяці, що передвиборча кампанія вже почалася? Є таке відчуття. Вона почалася, хоча ще не набрала обертів. Але, очевидно, вона вже почалася, і почалася вона з точки зору, це може бути трошки дивно, але це видно подіям навіть не на місцевому рівні, а на загальнонаціональному рівні. На тому, що відбувається, наприклад, зараз в стані коаліції, які перемовини йдуть і, власне, які процеси починаються. Ну, наприклад, так, ми побачили такий маркер якості роботи нинішнього парламенту і якості роботи нинішніх парламентських фракцій, наприклад, цього злощасного кредитного закону, але просто позиція окремих фракцій, окремих політичних сил в рамках однієї коаліції відносно цього закону, вона показала, що заради популістичних гасел вони можуть іти на дуже серйозну критику одне одного, і часом пересічному глядачеві з іншої країни було б незрозуміло, що ці представники політичних сил є насправді членами однієї парламентської коаліції, і вони несуть спільну насправді відповідальність і за уряд, який одні прославляють, а інші критикують, і за діяльність, власне, парламентської коаліції в цілому. Політична напруженість найближчими місяцями на загальнонаціональному рівні, тобто між основними політичними партіями, вона посилюватиметься не тільки тому, що є місцеві вибори, а й тому, що місцеві вибори – це, в принципі, лише елемент можливої ротації або перестановки, про яку думають в стані кожної нині парламентської політичної сили. Тому що від того, якими будуть результати місцевих виборів, яка складеться на місцевому рівні конфігурація політичних сил, буде залежати, чи, наприклад, міноритарні учасники коаліції, я маю на увазі в першу чергу «Батьківщину», «Самопоміч», «Радикальну партію Ляшка», чи вони вимагатимуть для себе політичних дивідендів і на рівні політичної системи в цілому. Ми знаємо, що закінчиться наприкінці 2015 року, закінчиться обумовлений українською конституцією політичний імунітет Кабінету міністрів, який не можна відправляти у відставку, дати йому можливість працювати протягом року. Відповідно, можна буде говорити вже наприкінці цього року, і це буде вже після місцевих виборів, тобто ми будемо знати, хто яку підтримку має на місцях і які важелі впливу матиме на місцях. Можна буде говорити про і перестановки в самому уряді, і про просто можливо навіть заміну уряду в цілому і зміну прем'єр-міністра. Тобто місцеві вибори зараз опинилися такою точкою можливого нового відліку і з прицілом на те, що буде після них, скажімо так. І я думаю, що ось цим таким коливанням політичним їм сприяє і те, що зараз українські політики підійшли до моменту, коли треба приймати рішення на дуже кардинальних питаннях. Наприклад, як внесення змін до Конституції України в частині децентралізації. Ми знаємо, що як мінімум одна політична сила, учасник коаліції сьогодні, «Самопоміч», вже заявила про те, що в нинішньому вигляді за поданий президентом законопроект вони голосувати не будуть. Це дуже важливо і це дуже ризиковано, тому що єдність коаліції – надзвичайно важливий елемент. Нехай є внутрішні пертурбації, нехай є внутрішні суперечності, але єдність коаліції в таких стратегічно важливих питаннях, вона повинна зберігатися. І я думаю, що зараз буде найближчий місяць, і будуть іти дуже серйозні переговори. І, можливо, після місцевих виборів ми дійсно будемо мати нову розстановку сил не тільки на місцевому рівні, але і, власне, і на загальнонаціональному в парламенті. Ну, нова розстановка сил, але швидше за все з тими ж гравцями, так? Тому що сумніву в тому, що місцеві ради представлятимуть представники тих же політичних сил, які сьогодні в Верховній Раді, практично немає. Тому що цей закон про місцеві вибори, його вже охарактеризували як закон для своїх. Ну, насправді так і є, тому що якщо цей закон буде ухвалений, це буде, і виборча система буде саме такою, вона передбачає дійсно, що шанси потрапити до місцевих рад і на рівні районів, і на рівні областей, і на рівні міст будуть мати
представники великих політичних сил. Тому що для того, щоб бути обраним, людина не тільки повинна буде перемогти, власне, як кандидат, змагаючись з іншими персоніфікованими кандидатами від інших політичних сил, але вона повинна бути членом партії, при цьому партії достатньо потужно, яка не просто здолає 5%, а набере достатню кількість голосів по пропорційній частині, щоб провести якомога більше своїх кандидатів. Бо це взагалі нонсенс, тому що ми нібито будемо голосувати за окремих людей по цьому законопроекту, але насправді результат окремої людини, навіть якщо вона посіла перше місце, буде залежати від того, скільки набрала по пропорційній частині її партія, до якої вона належить. І ситуація дуже небезпечна в цьому плані, бо насправді виглядає так, що на місцевих виборах не тільки на Донбасі, і по всій Україні люди, які насправді є місцевими авторитетами, є відомими на місцевому рівні і мали би якісь шанси пройти, вони будуть зобов'язані власне бути частиною партійної команди на місцевому рівні. А ну, ми розуміємо, що шансів подолати 5-відсотковий бар'єр на місцевих виборах мають найбільше ті учасники, ну, ті власне політичні сили, які зараз є в парламенті. У нас залишилось 2 хвилини, і я хотіла би все-таки закінчити темою популізму. От сьогодні, коли кажуть популізм, найперше згадуєш греків. Як вам здається, греки поплатяться за свій популізм? І чи зрозуміють українці, наприклад, на помилках інших, що голосувати і підтримувати треба інших? На прикладі греків, на прикладі інших, ні українці, ні зазвичай інші спільноти не вчаться, і українці зараз думають не про те, що відбувається в Євросоюзі, а про те, що відбувається у нас, і навряд чи вони зроблять висновки такі в загальній масі з того, що відбувається в Греції. Греція вже насправді поплатилася, тому що Греція стала заручницею дійсно ось популізму, але не тільки популізму. Політика Європейського Союзу так само була багато в чому помилковою відносно Греції, починаючи від підтримки і дотування грецької економіки не тільки в часи кризи. Грецька економіка почала катастрофічно падати в часи, власне, ось цієї останньої світової фінансової кризи, тому що вона була слабкою. Але в часи спокійної, стабільної ситуації цього просто не було помітно, скажімо так, і це не була така провальна яма. А зараз, фактично, дійсно, суто приклад справді популізму, тому що зараз Ципрас виходить на нові переговори з лідерами Європейського Союзу з тим ж з пакетом пропозицій, які фактично повторюють все те, що йому пропонували і так лідери ЄС і лідери міжнародних фінансових інституцій до проголошення ним того самого референдуму. Дякую вам дуже. Нагадаю глядачам, Марія Золкіна, аналітик Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва, була гостею підсумкової столиці. Я традиційно дякую всім, хто нас дивився і хто до нас телефонував. Вважаю вам гарних вихідних і призначаю наступну зустріч на понеділок на 19:20. Добраніч.